Навело перегони з пухнастими друзями. П'ятирічна Надійка, заручившись підтримкою рожевого зайчика та улюбленого песика, готується виборювати перемогу у шаленому заїзді. Для змагань обрала гламурний рожевий велосипед в тон йому шолом. Разом із дівчинкою – чоловіча команда велосипедистів. З Колею, Жан-Люкою і з маленьким Давідом, моїм братиком. Вони також змагаються? Угу. Як ділитимете подарунки? Поверну. Налаштований на перемогу і шестирічний Андрій. Хлопець каже, тренувався швидко їздити вдома. Тепер же крутитиме педалі зі всіх сил. Мені йшло і на лукопники, і на колінники, щоб не впасти і не розбитись. Вчити вони в мене від роликів. Організатор змагань дає останні настанови учасникам. Змагатимуться вони у кількох номінаціях – в залежності від віку та виду транспорту. Окремо на велосипедах, окремо на самокатах. Зовсім маленькі гонщики їхатимуть 100-метрівку, а діти від 7 років – чверть кілометра. Ми проводили 2 роки назад такі самі змагання, тоді взяли участь набагато менше учасників. Ми бачимо, що сьогодні є аншлаг, ми орієнтувалися на десь на 50 учасників, хоча на місці зараз є близько 100 учасників. Про старт учасників сповіщає запуск ракети. На старт! Увага! Марш! А поки велосипедисти завзято крутять педалі, за ними із хвилюванням спостерігають батьки. Він має отримати досвід, як положительний, так і негативний. В случае, если проиграет, ну, нужно будет его поддержать каким-то образом. Если выиграет, это будет его личная победа. Но в любом случае нужно участвовать в таких мероприятиях. Они закаляют характер, ну, дают какой-то опыт. Кожен гонщик отримав диплом учасника, переможці – приємні подарунки. Зокрема, квитки в один з розважальних центрів міста, розмальовки, велосипедні дзвоники, магніти. Сертифікати на безкоштовне відвідування найбільшого цирку в Україні, котрий вже розташував найбільший купол України на вулиці Київській. Найшвидше на самокаті 100-метрівку було подолано за 15 секунд, на велосипеді – за 12,5. А дистанцію в 250 метрів найспритніший велосипедист проїхав за 17 секунд, самокат же – за 19,4. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».